діти. Найнезахищеніші від війни, залякані та загартовані нею ж. Вимушені різко подорослішати під свистом ворожих ракет та вибухами авіабомб. Силоміць позбавлені домівок, відірвані від батьків, вирвані зі звичного життя, поранені, вбиті, закатовані, вкрадені Росією. Наші діти, наше все, ті єдині, заради кого ми так міцно стоїмо за своє. Щасливої долі під мирним українським небом малечі, тихого сну сотням безвинно загиблих янголят, співчуття рідним і близьким.